Вітаю вас! Ефір АТВ продовжить програма «Сумдепу онлайн», яка ознайомить мільйонну аудиторію нашого телеканалу з найцікавішими подіями в житті Сумського педагогічного університету. На початку поточного тижня в Сумдепу імені Макаренка під егідою Європейського фонду освіти та Міністерства освіти і науки України відбувся навчальний семінар з обговорення структури змістовної частини керівництва з розробки професійних стандартів в Україні. Головна дієва особа – національний експерт Європейського фонду освіти, член міжвідомчої робочої групи з питань розроблення та впровадження національної рамки кваліфікації та позаштатний консультант Комітету Верховної Ради України з освіти і науки Сергій Мельник. Саме він разом зі старшим спеціалістом з кваліфікації Європейського фонду освіти Ар'єном Деєм та міжнародним експертом Європейського фонду освіти Вітмантасом Тутлісом розробив проєкт керівництва з розроблення професійних стандартів. Серед учасників семінару – роботодавці і освітяни Сумщини, керівники педагогічного університету і його окремих структурних підрозділів, випускник Сумського педагогічного, народний депутат України Олег Медуниця. Керівництво з розроблення професійних стандартів, як відзначив Сергій Мельник, зорієнтоване на широке коло користувачів різного рівня – розробників стандартів освіти та елементів майбутніх стандартів оцінювання результатів навчання, представників роботодавців, їхніх об'єднань, професійних асоціацій та інших зацікавлених сторін, умотивованих до переходу на визнані у світі підходи щодо компетентностних описів професійної трудової діяльності. За словами Сергія Мельника, проєкт керівництва пройшов експертне обговорення у фокус-групах в Харкові, Запоріжжі, Миколаєві, Львові, от тепер в Сумах. На 24 вересня заплановане проведення всеукраїнського семінару в Києві, де буде черговий етап детального обговорення проєкту керівництва з розроблення професійних стандартів. За останні два роки відбулося чимало змін у законодавчому просторі. Прийнятий закон про освіту, низка постанов Кабінету міністрів України, які регулюють питання створення професійних стандартів, на основі яких у майбутньому повинні переглядатися і розроблятися освітні стандарти, стандарти оцінювання. Цю систему, яку свого часу ініціював Бісмарк, а сьогодні вдосконалили британці і шотландці, впроваджують півтори сотні провідних країн світу. Вона ефективна з точки зору максимальної збалансованості інтересів роботодавців, провайдерів освітніх послуг, одержувачів професійних кваліфікацій. Впровадження цієї системи дозволить нашим людям збільшити шанси працевлаштуватися за кордоном за умов високої кваліфікації. Проведення семінару саме в стінах педагогічного університету – це дуже символічно, тому що саме цей навчальний заклад є провідним стосовно підготовки педагогічних кадрів, а педагогічним кадрам зараз держава і взагалі педагогам приділяє значно більшу увагу, ніж раніше. Тому ми очікуємо цього семінару, що ми зрозуміємо, які саме стандарти будуть прописані в новій системі підготовки кадрів, бо після прийняття закону про вищу освіту система підготовки кадрів буде лібералізована, вона буде чіткіше виписана, і держава буде знати чітко, кого треба їй готувати для потреб господарства, промисловості, науки, і скільки за це треба платити. Минулої середи відбулося перше у 2018-2019 навчальному році засідання вченої ради педагогічного університету, на якому підбили підсумки роботи попереднього року і затвердили план роботи на рік наступний. Перед початком розгляду питань порядку денного ректор СумДПУ професор Юрій Ляной вручив атестати доцентів трьом викладачам університету – кандидату філософських наук, викладачу кафедри психології Інституту педагогіки та психології Антону Вертелю, старшому викладачеві кафедри дошкільної та початкової освіти цього ж навчально-наукового інституту, кандидату педагогічних наук Ользі Шаповаловій і старшому викладачеві кафедри практики англійської мови факультету іноземної та слов'янської філології Олені Теренко. Дипломи кандидатів наук ректор вручив трьом науковцям, які нещодавно захищали дисертаційні дослідження у спеціалізованих вчених радах Сумського державного педагогічного університету. Це викладачі фізико-математичного факультету Ярослав Чкана з кафедри математики і Ольга Удовиченко та Артем Юрченко з кафедри інформатики. Підсумовуючи результати роботи колективу
педагогічного університету у 2017-18 навчальному році ректор відзначив ліцензування нових спеціальностей, значне покращення кадрового потенціалу викладачів, плідну діяльність спеціалізованих вчених рад із захисту кандидатських і докторських дисертацій. Наголосив на тому, що силами викладачів проведено майже 60 наукових заходів, з них 35 міжнародних і всеукраїнських. 24 студенти СумДПУ імені Макаренка стали переможцями і призерами всеукраїнських студентських олімпіад і конкурсів студентських наукових робіт. В університеті навчається 220 іноземних студентів з 13 країн світу і очікується збільшення кількості студентів-іноземців до більш ніж 300 осіб. Значно збільшився набір студентів у 2018 навчальному році, перевищивши набір попереднього року на 370 осіб. Університет активно надає платні послуги, за рахунок чого заробив 1 мільйон 340 тисяч гривень. Викладачі і студенти СумДПУ імені Макаренка серед кавалерів державних нагород, серед тих, кому присвоєні високі почесні звання, хто за успіхи у професійній і науковій діяльності удостоєний грамот Верховної Ради і Кабінету міністрів України. Знайомлячи членів вченої ради з планом роботи на 2018-19 навчальний рік, ректор відзначив, що трудовий колектив університету сповнений рішучості не зменшувати обертів і за підсумками річної роботи досягти не менш вагомих успіхів. Проректор з адміністративно-господарської роботи Юрій Штика доповідав про стан готовності матеріально-технічної і навчально-лабораторних баз до нового навчального року. Відзначив, що як за рахунок власних ресурсів, що з'явилися внаслідок ефективної роботи з надання платних послуг, так і за кошти Міносвіти та науки України, в університеті вже проведена і ведеться масштабна реконструкція в центральному корпусі, окремих структурних підрозділах, гуртожитку. Результати цієї роботи очевидні і для студентів, і для викладачів університету. Розглянувши кілька поточних питань порядку денного, вчена рада СумДПУ імені Макаренка завершила своє серпневе засідання. Наступне заплановане на останній понеділок вересня. У четвер, 30 серпня, відбулася конференція трудового колективу Навчально-наукового інституту фізичної культури, яка заслухала звіт директора цього структурного підрозділу педагогічного університету про роботу і досягнення у 2017-2018 навчальному році. За традицією, кузня спортивних кадрів Сумщини, як от вже 38 років називають Інститут фізичної культури, напередодні нового навчального року підбиває підсумки своєї роботи у році попередньому. За словами директора Навчально-наукового інституту фізичної культури, кандидата педагогічних наук, доцента Михайла Ляного, немає такого напрямку роботи, у якому його колеги не зробили вельми помітного кроку вперед. Це стосується і збільшення кількості викладачів з кандидатськими вченими ступенями і доцентськими званнями. І кількості студентів, які стали переможцями і призерами всеукраїнських студентських олімпіад і конкурсів студентських наукових робіт. Назву прізвища лучників чемпіона світу Івана Кожокара і рекордсменки світу Анастасії Павлової. Дворазової чемпіонки Всесвітньої універсіади зі спортивної ходьби Інни Кашиної і чемпіонки Дефлімпійських ігор і Європи з пляжного волейболу Анни Затилкіної. Віце-чемпіонки світу серед юніорок з жиму лежачі Анни Рекун. Чемпіона англійської футбольної прем'єр-ліги і володаря Кубка Англії Олександра Зінченка з Манчестер-Сіті. І стане зрозумілим, що зірок світового спорту в сумському інфізкульті аж ніяк не менше. В Інституті фізичної культури кращий в педагогічному університеті набір першокурсників 2018 року – понад 480 осіб і найбільший внесок до бюджету університету за рахунок додаткових платних послуг, що дало можливість провести масштабні капітальні ремонти одразу на кількох кафедрах. Словом, наче у олімпійському дивізі – краще, більше, якісніше і ефективніше. Це саме про роботу викладачів і студентів Інституту фізичної культури у 2017-18 навчальному році. У кафедральному рейтингу перше місце за кафедрою теорії та методики фізичної культури, далі кафедра туризму та готельно-ресторанного сервісу і кафедра теорії та методики спорту, які, до речі, зробили вельми помітний крок вперед у загальноуніверситетському рейтингу. Тож так тримати і у новому навчальному році. І завершує нашу сьогоднішню програму відеосюжет про здобутки випускників і студентів педагогічного університету на престижних міжнародних спортивних змаганнях. З
Справжнє святкове дійство за участі практично усіх вихованців з Дюшор Динамо і їхніх тренерів відбулося у вівторок на хокейному стадіоні у парку «Казка». Вітали сумських хокеїсток, випускниць і студенток педагогічного університету, які у складі національної збірної в литовському Вільнюсі святкували перемогу у першому відбірному олімпійському турнірі. Команда заслуженого тренера України Світлани Макаєвої виконала завдання увійти до трійки кращих з квінтету Литва, Чехія, Туреччина, Уельс і Україна, аби продовжити боротьбу на наступному етапі олімпійського відбору. Господарок змагань сумчанки під прапором України переграли 2-0. Забили єдиного, але переможного м'яча валійкам. Розгромили туркень 5-1 і з мінімальним рахунком взяли гору над чешками, забезпечивши тим самим собі порівняно слабших суперниць на другому етапі відбору. Для нас була дуже важлива і цінна ваша підтримка. Ми відчували її під час кожної гри, тому що нас на полі було не 11, а 12, тому що наш головний вболівальник залишився вдома, і ви нас підтримували, давали нам сил. Дякуємо вам. У нас було дуже багато ярких побед, у нас було дуже багато складних моментів, але ми завжди витримували тільки благодаря тому, що у нас була от така школа, вот такие прекрасные тренера, которые у вас есть. Поэтому у нас только поэтому есть успехи. Сегодня, наверное, впервые за все время нас встретили так, как нам хотелось бы. Именно наши дети, наша будущая смена, наше любимое руководство, которое нам помогало, именно которое помогали. Но я хочу сказать, вы знаете, у меня есть одна мечта. Когда-то я была в Кёльне, мы были с командой, и мы видели однажды, как... Команда Германии выиграла Олимпийские игры. Их встречали вот на таком поле, прилетел вертолет, и оттуда вышли 5 игроков, которые были в составе сборной Германии. И их встречали вот так же пару тысяч игроков. Поэтому заказывайте вертолет! Тож попереду другий етап олімпійського відбору, який має відбутися на початку наступного року, чи то в Малайзії, чи то у Іспанії. Вельми несприятливий термін, враховуючи те, що до нього готуватися після української зими доведеться, а взагалі-то й не доведеться. Єдина надія – це бойовий дух наших дівчат. Борімося! Поборемо! Нам Бог допомагає! Правда! Слава і воля святая! Додам, що це вже четверта спроба сумчанок під прапором національної збірної пробитися до олімпійського турніру. До цього команда Світлани Макаєвої двічі проходила до третього вирішального, але Мінмолодьспорту України грошей на участь у ньому не давало, мовляв, вам все одно не пробитися далі. Тож, може, українські спортивні функціонери помилялися? Отже, черговий випуск програми «Сумдепу онлайн» добіг свого кінця. За тиждень о цій же порі ми знову зустрінемося у ефірі телеканалу АТВ, аби ви були у курсі найцікавіших подій життя сумського педагогічного. Бувайте!